Доброго дня! І сьогодні я вам розкажу казку «Калеточка». Був собі чоловік та жінка, і була в них пара волів, а у їхніх сусідів віз. Ото як прийде свято або неділя, то хто-небудь бере волів та воза, та й їде, чи до церкви, чи у гості, а на другу неділю другий. Та так і поділились. От жінка тому чоловіку, чиї воли, раз йому і каже: «Візьми волів та продай, справимо собі коня та повозку. Будемо самі до церкви чи до родичів їздити. І от що, сусіди свого воза не годують, а нам волів треба годувати». Чоловік налегав воли і повів. Іде, аж ось доганяє його чоловік з конем. Та й каже: «Здоров, а куди це ти волів ведеш? Продавати. А поміняй мені за коня? Давай». Поміняв чоловік, сів верхи та й поїхав. Іде, і зустрічає чоловік з коровою. Та й каже: «Добрий день, а куди це ти коня везеш? Продавати. А поміняй мені на корову? Давай». Поміняв та йде далі. Іде, аж на полі пасуться свині та вівці. Підійшов чоловік ближче та й виміняв корову на свиню, а потім на вівцю. Овечка гарна, аж звідки не візьмись річка, а на тій річці видимо-невидимо гусей. Підійшов ближче, розговорився та й виміняв вівцю на гуску. Та йде далі. Іде, аж доганяє його жінка з півдня. Та й каже: «Здоров, а куди це ти гуску ведеш? Продавати. А поміняй мені на півдня. Давай». Помінялися. Наздоганяє його чоловік та й каже: «На продаж? Еге. А поміняй мені на півдня калиточку. Давай». Поміняв чоловік та йде далі. Іде, аж тут річка розлилася. А на березі перевіз стоїть, плату беруть. А у нього ж ні копієчки. Підійшов ближче та й каже: «Перевезете мене на той берег? Дам калиточку. Сідай». Переїхав на другий берег, а на тому березі сиділа валка чумаків. Як розпитали вони його, за що він проміняв калиточку, то розсміялися. Кажуть: «Що тобі за це жінка зробить?» Аж нічого. Скаже: «Слава Богу, що хоч сам живим додому вернувся». Та й побилися об заклад. Якщо жінка каже так-то і так-то, то вони дають йому 12 маш фури із батіжками. Вибрали одного та й послали до баб. «Здоров. А ти чула про свого старого?» «Ні, не чула. А він волів на коня проміняв». «От добре, возик недорого стоїть, як-небудь зберемось. Та й коня проміняв на корову. Це ще краще, буде у нас молоко. Та корову проміняв на свиню. І це добре, будуть у нас поросята. Та й свиню проміняв на вівцю. І це добре, буде у нас вовночка та ягнятка. Та й вівцю проміняв на гуску. І це добре, будуть у нас пір'я та крашенки. Та й гуску проміняв на півня. Оце іще краще. Півень раненько буде вставати та нас до роботи будитиме. Та й півня проміняв на калиточку. І це добре. Як дехто з нас щось заробить, то будемо все в калиточку складати. Та й калиточку проміняв за перевіз. Ну що ж, слава Богу, що хоч сам живим додому вернувся». Так тим чумакам нічого робити. Віддали йому 12 ромаш хури із батіжками. От і казці кінець, а хто слухав, молодець. Вітаємо вас, друзі, у нашій казковій майстерні. Сьогодні ми з вами слухали дуже гарну таку чудову сімейну казку. А у своїй майстерні ми з Іванком підготували для вас сімейну книгу. Для цього ми підібрали наші фотографії. Ви, любі друзі, слідкуйте за нами і творіть разом. Щоб вам вдалася така книга, як у нас сьогодні має вийти, вам потрібно підготувати власні фото. Ми з Іванком тут підготували такі.
Це буде дуже великий сюрприз для наших рідних. Це буде подарунок. Отож, бо для цього нам також буде потрібен папір різного кольору. Ми собі тут з Іванком обрали там. Мені до душі фіолетовий припався, Іванкові, напевно, синій. І розстригаємо наші фотографії. А ви слідкуйте та творіть разом з нами. Друзі, ось таку книгу ми сьогодні з вами зготували. Це дорогий, приємний і серцю теплий подарунок. Правда, Іванко? Угу. Ми такий подарунок зробимо для своїх найрідніших у гарний, прекрасний міжнародний день сім'ї. Це чудовий подарунок, адже він зроблений власноруч. Що може бути кращим, теплішим і милішим серцем? Слідкуйте за нашими програмами та творіть разом з нами. До нових зустрічей у нашій казковій майстерні на каналі Галичина. Па-па! Па-па!